Всім привіт! Зараз я покажу, як безкоштовно отримувати ліцензійні ігри. Для цього нам треба зайти на сайт Epic Games і завантажити їхній клієнт. Зареєструватись там, зайти в додаток, зайти в стор, пролистати трохи вниз і побачимо розділ Free Games. Саме тут і відображаються ігри, які Epic Games роздає безкоштовно протягом певного періоду часу. На даний момент це гра Borderlands 3. Epic Games робить це вже десь з 2018 року і роздав більше 200 ігор. Якщо я не помиляюсь, ігор. Там були і GTA, і цивілізація, і що хочеш. Вони це роблять для того, щоб посилити лояльність користувачів і залучити нових. Допустимо, роздача гри GTA 5 принесла їм 7 мільйонів нових користувачів. Роздача гри Цивілізація 6 принесла їм 2,5 мільйони користувачів. Коротше, і їм добре, і нам класно. Якщо вам було корисно, то ставте лайк. Якщо якісь запитання, то запитуйте. Ну, якщо не підписані, то підписуйтесь.